Карантин замкнув людей вдома. Ми опинились в ізоляції. Замість мандрівок – сусідські вікна. Щоб розвіяти тривогу, йдемо в інтернет, а там… Ох! Не бійся, мамо, ось тобі квітка антифейка. Звідки інформація? Хто автор? Де це сталося? Коли це сталося? Що зображено? Чи є протиріччя? Навіщо це поширюють? Передай квітку антифейку. Допоможи іншим зберегти рівновагу.